16 листопада близько 4 ранку тернопільські правоохоронці впіймали чоловіка, який крав кабель. Місцем злочину обрав будинок на бульварі Данила Галицького, 12. Один з мешканців будинку по вказаній вулиці виявив в нічний час відсутність інтернету і з відповідною заявою звернувся до безпосереднього провайдера. Ремонтна бригада виїхала на місце для встановлення причин зникнення інтернету. Після чого виявила особу правопорушника, здійснила виклик правоохоронців і спільно з працівниками поліції затримали особу правопорушника. У місцевого мешканця 1987 року народження правоохоронці вилучили близько півкілометра кабелю та інструменти. За словами поліцейських, вкрадене він згодом планував продати. Відомості про дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. Тобто це крадіжка. Під час досудового розслідування також встановили, що тернополянин уже не вперше потрапляє в поле зору правоохоронців.